І Олександр, позивний «Привид», командир взводу снайперів, привиди президентської бригади, долучається до ефіру. Слава Україні, доброго ранку. Героям слава, доброго раночку, сонячного, бачите, позитивного, гарного. Все добре. Дякуємо. Скажіть нам, будь ласка, Бахмутський напрямок, що відбувається, чи далі тривають контрнаступальні дії ворога, чи він навпаки тікає? Ну, ви таке питання задали. Знаєте, дуже тяжко прослідкувати, тому що, ну, як я вже раніше казав, і наші речники казали, ми дуже активно провели штурмові дії на цьому напрямку, закріпились на нормальних позиціях, які дуже нам підходять в даний момент. Це панівні висоти. От, постійно ворог намагається відбити їх, але ну, для нас на радість це без результату. А з приводу поповнення окупантів, що можете сказати? Тому що спостерігалися значні втрати і нові сили були перекинуті туди. Ну, давайте відверто, вони не закінчуються. Ця маса, знаєте, навала, ця м'ясна маса, вона постійно поповнюється за рахунок мобілізованих, за рахунок, ну, я так розумію, зеків, так? Їх постійно сюди заганяють і, знаєте, від кількості збільшується тільки кількість померлих на лінії розмежування. От, але ну це знаєте, це і для нас якби не дуже приємний аргумент, тому що велика кількість вона все-таки присутня. А як ви оцінюєте підготовку цих людей? Ну, на мою думку, вони не встигають нормально підготуватися. Ті люди, нелюди, як їх краще називати, які витримали певний проміжок там часу, місяць-два на передній лінії оборони з їхнього боку, так вони вже вчаться в бойових умовах. Тобто вони пристосовуються виживати. А приїжджають вони не підготовлені. Тобто, це я вам ще раз повторю, це ж, знаєте, м'ясо. Це м'ясо, яке на убой відправляють, і вони, в принципі, знаходять там свій кінець. Олександре, давайте поговоримо про вашу роботу, тому що змінюються погодні умови, змінюється ландшафт, і очевидно, що вам потрібно пристосовуватись до цього. Я пам'ятаю, минулого разу в нашому ефірі ви говорили, що часом снайпер може перебувати на позиції по декілька діб, майже не рухаючись. Зі зміною погоди, як змінюється ваша робота? Давайте стосовно осені, багато було таких думок, там запитують часто, так, що типа зелена листва відійшла, так, і у вас може бути краще видно. Ви розумієте, що вона, ця зелень, зеленка, вона і нам заважала працювати. Тобто, стосовно роботи, да, людину побачити без засобів спеціального спостереження на дистанції там 1,5 кілометра в кілометр дуже важко. От. В чому преимущество, так, роботи снайперів? Ми на дистанціях бачимо, а звичайна піхота без спецзасобів нас не бачить. Тому в принципі маскувальні системи вони в залежності від погодних умов, тобто ми їх трохи змінюємо, але за рахунок дальності там до ворога ми поки що виграємо. А наскільки ви сьогодні поповнюєте свої лави? Як ви готуєте снайперів своїх побратимів? Я вам заявлю 100%. Да? Ті хлопці, з якими я заїхав сюди у лютому місяці, перших числах, у мене жодної нема втрати, всі працюють, і я свої якби лави не поповнюю. Якби, не дай Бог, треба було ще там збільшувати штат або чисельність, да? Це дуже така тяжка робота, тому що на підготовку людей треба тратити до 10-8 місяців часу. Так? І в умовах бойових я не знаю, як це, в принципі, робити. Тобто, тому на це питання краще берегти життя особового складу, чим готувати нових людей. А в росіян що скажете з снайперами? Яка зараз ситуація? Останніх, яких ми бачили, ми вбили, а хлопці наші їх там артилерію добивають. Що я можу сказати? З'являються періодично, але, знаєте, так як з'являються, так і зникають.
насправді? Давайте так, вони свою роботу також роблять, тому що не будемо, знаєте, їхнічити по цьому питанню. У нас з нашого боку також за снайперів є втрати, але в таких ситуаціях нам ставлять бойові задачі, тобто ми їх знаходимо, якщо ми їх дістати не можемо, то ми коригуємо нашу артилерію, яка їх знищує повністю з усіма домами, в яких вони знаходяться. Олександре, потреби, які у вас є, можливо, в який спосіб вам можна допомогти? Нам? Так, вашому взводу. Давайте так, у нас є все, що нам потрібно для виконання бойових задач. Наша бригада, вона нам допомагає. От, всі моменти, які треба, є. От, стосовно, от ви мені задали питання, я навіть не знаю, що вам відповісти. Треба, щоб війна закінчилась. Ви можете допомогти з цим питанням? Якщо ви можете допомогти, то будемо дуже раді. Я думаю, що кожен українець може на своєму місці спробувати, принаймні, допомогти, так, адже кожен внесок, кожна робота, сплетена сітка, та будь-що, в чому можна бути корисним? Дивіться, якщо відверто, будемо раді допомозі. Якщо нам мавіки треті з нічним баченням допоможуть люди, то будемо дуже вдячні. Тому що вони постійно у нас гинуть. От. А вони зараз виконують роль очей вночі. Пане Олександре, і на завершення нашої розмови, скажіть, будь ласка, що сьогодні приносить найбільшу радість вам і вашим побратимам? Найбільша радість завжди приносила і приноситься, якщо близькі в порядок, якщо близькі в безпеці, хлопці себе спокійніше почувають тут і працюють впевненіше. Якщо є якісь негаразди вдома, або якась там, проблематика у людей, то ви розумієте, що теряється фокус на робочих моментах. І найбільша радість приносить благополуччя в сім'ях і в родинах тих, хто воює. Так. Олександре, саме цього ми вам і бажаємо. Так само бажаємо, щоб ви тим самим складом зустріли перемогу, щоб жодна людина не пішла із вашої команди. Олександр, позивний привид, командир взводу снайперів, привиди президентської бригади, був з нами на зв'язку. Дякуємо.